Шановні присутні, шановні спортсмени, в канун Нового року ми сьогодні з вами зібралися з чудової нагоди. Наші смілянські спортсмени, ті, які присутні зараз у залі, вибороли перше місце на всеукраїнських змаганнях спеціальної олімпіади з баскетболу 2022 року. Щиро вітаю всіх з перемогою! Ця подія сьогодні, в дні війни, наповнена особистим змістом, адже вона символізує силу, витривалість, витримку, мужність і жагу до перемоги і вас, і наших військових. Ми зібралися в маленькому і скромному складі, але зі щирими словами вдячності і поваги до вас. Адже ви, спортсмени, і ваші тренери, незважаючи на важкі часи, незважаючи на те, що зараз війна в Україні, ви все одно продовжили і тренування, і продовжили брати участь у змаганнях. Молодці! І ще раз вам аплодисменти. Рік, що минає, вніс в наше життя страшне. Він вніс в наше життя війну. І з лютого місяця ми не знали, що нам робити, як працювати, а про які змагання могла йти мова. Ніяких змагань не проводилося. Однак у травні місяці в нашому місті проходить змагання, турнір із міні-футболу інваспорту. І ви почали брати участь у різноманітних змаганнях, їздити і в Черкаси, і на область. І ми, наш відділ молоді і спорту, як могли, сприяли і допомагали вам у цьому. Ми і організовували, і проводили захід у нас у місті «Спортивна родина». І «Спортивна родина» – це вже стало традицією проходити у нашому місті ці змагання. Також у цьому році ми відзначили спортсменів стипендію міського голови грошовими винагородами. Це у нас Кошик Богдан отримував стипендію, Назар отримував синю губ стипендію, Єпіфанов Владислав отримував винагороду і стипендію. Тож, я дивлюся, що рік не пройшов у спокої і війна не зломила спортсменів. Ви показали приклад, ви показали незламність духу і прагнення до перемоги. Від імені баскетбольної спільноти міста Сміла подякувати Збройним силам України за те, що вони дають нам змогу з вами зібратися і привітати людей, які успішно підтримують славетні баскетбольні традиції нашого міста. Ми, звичайно, наші баскетболісти, останній раз досягали такої високої нагороди на чемпіонаті в області. Звичайно, на чемпіонат України ми ще не виходимо, нам не дають обласні спортсмени і клубний спорт від черкаських мавп. Але досягнення, і хто розуміється, на командному виді спорту, особливо олімпійських видів, такий як баскетбол, що це дуже знаменне і велике досягнення для області, а тим більше для України. Тому я вітаю всю команду «Інваспорт» і Ніну Трохімовну, яка очолює цю команду. Хочу подякувати за те, що ви приклали стільки багато зусиль, і що ви підносите і продовжите славетні традиції. Дякую за цей захід, який ми проводимо. І перш за все відділу молоді і спорту. Цей турнір, який це ми побували в місті Житомирі, де ми зайняли призи, нам і там дали і грамоти, і медалі, подарунки. Він є традиційним. Він проводиться вже 14 років. Ми побували в Херсоні на цьому турнірі, у Харкові, в Сумах, у Кропивницькому, Миколаєві два рази, у Чернігові, в усіх містах. І ви представляєте, ми де були, займали там третє, друге місце, і раптом це напала на нас ця Росія. І ми представляємо, ми знаємо, де ті баскетбольні зали, де там та
у них активність дуже велика. В Миколаєві можете представити? І це на цьому турнірі, де ми були, повинні були приїхати миколаївці, харківчани, херсонці. І команди не приїхали, а ми приїхали, а приїхали тільки їхні представники. Хто міг вискочити, а команду вони не привезли. Нам вдалося зайняти перше місце якраз в турнірі, де ми завжди змагалися у фіналах. Ми завжди змагалися і з луцькими спортсменами, баскетболістами, і житомирянами. І якраз у нас вийшло, що ми в них виграли. Ну, дякувати треба і батькам, і підтримці управління відділу молоді спорту, тому що вони були, ми всі були якось в одній єдиній команді, усі переживали, як нам, і всі пішли нам на зустрічі, навіть з Черкас дзвонили, ми вас веземо, куди вас везти, як вас везти. Ну, всі були в одному, навіть я боялася, щоб перемогли, бо думаю, там же ж житомиряни господарі, а ми раптом переможемо. Ну, ми перемогли. І дякуючи такому активному нашому духу, на чолі команду очолювала Ярослава Пузань. Вона стала кращим бомбардиром. Да, похлопаємо її. Дуже приємно, що визнаний кращим баскетболістом того турніру наш Богдан Кошик. Богданчик, дуже приємно. Він приніс 24 очка нашій команді. Дуже хорошу гру показали наші хлопці Вадим Мачулка і Саша. Дуже приємно, що в одному спортивному натхненні ми перемогли. Нагороджується від Федерації баскетболу України.